Розпорядженням начальника Харківської обласної військової адміністрації департамент капітального будівництва був визначений замовником на 69 об'єктів, 39 з яких вже на сьогоднішній день виконано. Одним із таких об'єктів в рамках другого розпорядження вересневого був сформований перелік, до складу якого війшла Харківська обласна травматологічна лікарня. Його вартість 11 мільйонів гривень. На даний момент касові видатки складають щось трохи більше 3 мільйонів гривень, але темпи на об'єкті задовільні, йдуть згідно планів, графіків. В результаті тих трьох ударів, двох бомбардировок і ракетного обстрілу було повреждено 184 окна і оконних блоків. Були повреждені плити перекриття на трьох етажах, були повреждені бокові железобетонні плити. Звісно, пострадали всі внутрішні приміщення, пострадала часть обладнання, в частності рентгенапарат отримав повреждення, частично отримали повреждення там, дихальна апаратура, операційна частина обладнання була уничтожена, маніпуляційні столи просто хлам разнесло, ну и мелкие инструменты, инструментарий тоже, естественно, был поврежден необратимо. Сейчас мы находимся на тех этаже, разрушено покрытие кровли, перекрытие тех этажа, перекрытие седьмого этажа, были повреждены также от взрывной волны панели, самонесущие панели, которые с этой стороны их выдуло, мы делали усиление. Проектная группа нарисовала нам, как это выполнить. С той стороны мы демонтировали панели. Они были в аварийном состоянии, их нельзя было так оставлять. На данный момент все три перекрытия у нас выполнены уже на 100%. Усиление выполнено панелей тоже на 100%.